Обстріли з важкого калібру та прильоти безпілотників – загроза для цивільних. І від надання саме першої медичної допомоги часто залежить життя людини, призвести до тями, зупинити кровотечу та евакуювати пораненого. У місті пройшов тренінг з тактичної медицини від фахівців Великої Британії. Вони рятували людське життя після наймасштабніших катастроф світу, зокрема і землетрусу у Туреччині. Яким досвідом ділились, розповість Олена Мендалюк. Перевірити, чи людина притомна, накласти пов'язку на рани, щоб уникнути великої крововтрати, вивести з поля бою. А зам тактичної медицини фахівці з Великої Британії навчають у прифронтовому Нікополі. Місто щодня під артилерійським вогнем. Росія атакує його і ударними дронами, тому майстер-клас проводять в укритті. Потрібно повністю пропульсувати, відчути, чи є поранення в цій частині по всій території грудної клітини і донизу ребер. Для того, щоб зрозуміти саме питання дихальних шляхів. Перейняти досвід закордонних колег прийшла Інга. Вона – бойовий медик. З 2014 року рятувала життя наших бійців на фронті і часто під обстрілами. Швидкість, реакція, максимально швидко добратись до 300-го, максимально швидко надати йому домедичну допомогу і відповідно до його статусу, який він там червоний, жовтий, зелений статус у пораненого, максимально швидко його евакуювати. Пол Тейлор – міжнародний менеджер із реагування на стихійні лиха. Відслужив у британській армії 26 років. Потому перенавчився на медика. Працював і на порятунок людей після землетрусу у Туреччині. Нині своїми знаннями ділиться з українцями. Я хочу, щоб люди винесли звідси три основні речі, які їм можуть знадобитися. По-перше, як можна зупинити кровотечу. По-друге, як тримати відкритими дихальні шляхи, щоб кисень циркулював по всьому тілу. І третє, що ми повинні пам'ятати з самого початку, у разі щось станеться, як чим швидше доправити людину до лікаря. Серед слухачів сімейна лікарка з Нікополя Любов. Дівчина розповідає, ситуація у місті складна, окупанти накривають вогнем і вдень, і вночі. Тому впевнена, головне – це вчасно зреагувати та врятувати життя людині. В теорії ми всі знаємо, що робити треба. Хочеться більше зробити, щоб це було на автоматизмі. Щоб якщо щось станеться, ми не розгубилися і могли все це швидко зробити. Тренінг для нікопольців влаштували благодійники з Дніпра. Кажуть, це можливість навчитися до медичної допомоги і показати європейцям справжнє обличчя окупантів. Представники міжнародних місій можуть приїхати на власні очі подивитись, що тут відбувається. Вони після цього можуть приїхати додому і розказати, що вони бачили. Нікополь вважається нині зоною активних бойових дій. На протилежному березі Дніпра вже за 4-5 кілометрів стоїть російська армія. За півтори роки обстрілів більше 5 тисяч різних об'єктів пошкоджено. Дуже багато ми саме приватних домівок відбудовуємо для того, щоб люди могли і надалі продовжувати жити в них. Тому що якщо ми в 22-му році зробили десь біля 250 будинків, в 23-му це 230. Ну, пів тисячі місць знайти, де люди б могли жити, це нереально. Навіть під щоденними обстрілами люди не хочуть їхати з рідного міста. Нині у прифронтовому Нікополі залишається близько 50 тисяч населення. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.